Доброго дня, шановні глядачі. В ефірі телеканалу «Миколаїв». Програма «Це вас хвилює». В студії працює Марина Шкоробська. Я рада вас вітати. Сьогодні по понеділкам ми, як завжди, говоримо про теми, пов'язані з нашим здоров'ям. І напередодні 1 грудня, Всесвітнім днем боротьби зі СНІДом, ми зустрічаємося в нашій студії з представниками Миколаївського центру з профілактики та боротьби зі СНІДом, Оленою Говорун, лікарем дитячим інфекціоністом, та Островською Людмилою Олексіївною, лікарем-акушером-гінекологом. Доброго дня вам! Доброго дня! Я рада вас вітати. Завжди напередодні 1 грудня ми підіймаємо цю тему і не тільки напередодні цього дня, завжди нагадуємо глядачам, мешканцям нашої області про проблеми, пов'язані з ВІЛ та СНІДом. Для вас це взагалі повсякденна робота. І хто, як не ви, можете розповісти нам найбільше про те, що зараз відбувається в області з цим, і що, ще раз повторимо, що потрібно робити для того, щоб ця біда нас обійшла стороною. Отже, будь ласка, хто з вас почне коротко обмалювати ту картину, яка зараз складається на Миколаївщині? З захворюваннями. Давайте, наверное, начну я. Каждый год это на протяжении, вот, по крайней мере, 20 лет существует наш спеццентр, это областной спеццентр, вот, и 20 лет, ровно 20 лет каждый год, 1 декабря мы встречаемся в этой студии, встречаемся на радиоканале Николаев, вечерний Николаев, встречаемся со студентами, встречаемся на производствах, допустим, с работниками, и каждый раз мы говорим о тех, того, что, в общем-то, волнует все человечество. Это не зря и называется Всемирный день борьбы со СПИДом. То есть весь мир в этот день посвящает себя тому, чтобы как можно больше донести до людей, что это за проблема, как с ней бороться, как помогать людям, которые имеют этот диагноз, как поддержать их, чтобы они не были отвергнуты обществом, чтобы они ощущали, что они такие же полноправные члены этого общества, как и все остальные. То есть нет вот этой вот, нет этого разделения. И я хочу сказать, что за эти 20 лет, вот сколько мы существуем, нужно отметить, что и общество стало относиться намного толерантнее к этим людям, намного человечнее, в общем-то, уже такое отвержение такого, отторжение этих людей нет. Хотя, если взять отдельно каждого человека как индивидуума, понимаете, когда человек слышит о том, что у него положительные результаты вот к этому вирусу иммунодефицита, конечно, у каждого наступает шок. И это, ну, это естественно. Хотя это одно из многих заболеваний, которые, в общем-то, которые подвержены человек. Может заболеть, может в различной ее форме. Вот. Но, тем не менее, становится страшно. Хотя есть намного тяжелее и страшнее заболевания, которые бы, конечно, дай Бог, чтобы они были отведены от людей. Саме для того був створений центр з профілактики та боротьби зі СНІДом, тому що це не тільки центр, де борються з хворобою, так? А допомагають людям жити з цією хворобою. Я знаю, що у вас працює постійно психологічна служба дуже сильна. Ви з свого боку, як лікарі, також пояснюєте людям, що до чого, і також кожен з вас – це психолог в своїй мірі, щоб з цього шоку людей вивести. Отже, якщо людина взнає, що вона ВІЛ-позитивна, вона приходить до вас. Що її очікує? Від самого початку, якщо людина звертається до нас в центр СНІДу, чи то хоче, бажає здавати аналіз анонімно, чи за паспортом, з верифікацією своїх даних, консультація психолога надається безпосередньо в кабінеті, де проводиться забір крові. Тобто є маніпуляційна медсестра, є психолог.
В кабінеті проводиться до тестове консультування. Через деякий час, коли людині повідомляють, що результат готовий, результат не повідомляється по телефону лише скажуть, чи готовий, чи ні. Після того, як людина приходить до центру, проводиться консультація після тестова, якщо в тому є потреба, якщо результат є позитивним. І далі вже з верифікованими даними лабораторних обстежень людина йде до лікаря, або до акушера-гінеколога, або до лікаря-терапевта, або до педіатра. Але ви знаєте, кожна консультація будь-якого фахівця – це трошки є психологічною допомогою, тому що прийняти свій діагноз за одну консультацію дуже важко. Тому, на жаль, є люди, яким важко прийняти свій діагноз протягом не то, що дня, тижня, місяця, навіть протягом років важко приймати людини цей діагноз. Якщо діагноз не приймається, без згоди пацієнта не проводяться і специфічне обстеження та лікування. Тому в цей день дуже важливо говорити не тільки про толерантне ставлення суспільства до ВІЛ нефокованого, а толерантне спокійно ставлення людини до наявності в неї того чи іншого діагнозу. ВІЛ-інфекція – то не є приговор. То просто сторінка життя, яку треба прожити, перегорнути, але жити далі. І відповідально відноситись до свого здоров'я. Тобто, якщо є ВІЛ-інфекція, її треба лікувати. Якщо ВІЛ-інфекції немає, дякувати Богу. Скажіть, будь ласка, як змінюється життя до і після цього дотестового життя, так? І якщо після, якщо вже підтверджено, що ВІЛ-інфекція все-таки в людини є, як зміниться її життя? Що потрібно буде змінити людині в цьому житті? Ну і з точки зору заходів безпеки, і з точки зору безпеки для свого здоров'я особистого. Перше, що людина має знати, що наявність ВІЛ-інфекції – це зобов'язання перед, по-перше, своїм статевим партнером, якщо він є. Людина має повідомити статевого партнера для того, щоб його зберегти. Перше – це обстеження на ВІЛ-інфекцію. Якщо це є вагітна жінка, Людмила Олексіївна розкаже, якщо це маленька дитина, якщо це доросла людина, що змінюється в житті? Появляється додатковий розклад в житті людини. Тобто це обстеження за графіком, це відвідування центру за графіком, це отримання терапії, яке має бути обов'язкове чітко в одній і там в той же самий час. Для чого це потрібно? Постійна наявність в організмі препаратів, які пригнічують розмноження вірусу, приводить до того, що людина не становить якогось загрози для суспільства, тобто не може передавати ВІЛ-інфекцію статевим шляхом. Якщо зберігаються деякі правила поведінки, це використання засобів захисту при статевих відношеннях, чіткий вибір і порозуміння того, з ким бажано бути в цей чи інший час, і чи потрібно це зараз. Ну, я вам хочу сказати, що це підтвердження порядності і людини кожної, чи є ВІЛ-інфекція, чи немає ВІЛ-інфекції. Відношення до того, з ким зараз бути, з ким потім, і яка кількість статевих партнерів, людина має для себе вибирати без ознак ВІЛ-інфекції, чи без неї. Тобто це звичайна культура якась? Це звичайна культура поведінки, статевої поведінки, просто поведінки людини. Що стосується дітей, на жаль, ми верифікуємо діагноз не тільки після того, як верифікувався діагноз у матері. Інколи до нас попадають дітки, в яких діагноз проявляється пізніше, чим 18 місяців. З чим це пов'язано? От якраз є категорія батьків, які так і не змогли прийняти свій діагноз у свій певний час. ВІЛ-інфекція, її можна назвати так, повільний вбивця
вона зразу не проявляється, нема яких ярких клінічних ознак, як то ГРВІ чи якась кишкова інфекція. Розумієте, тривалий час в дорослого, інколи в дитини, інфекція зовсім ніяк не проявляється. І тільки після суттєвих змін в імунному статусі людини появляються важкі захворювання, які можуть навказувати, що це можлива ВІЛ-інфекція. Нема чітко якогось захворювання, щоб ми сказали, оце так виглядає ВІЛ-інфекція. Є багато. Немає ніяких таких от чітких ознак, чітких їх ознак багато. Але щоб якийсь одне, ні. Тому наявися такого періоду, скажімо так, благополуччя, коли немає будь-яких захворювань, приводить до того, що навіть сьогодні в мене батьки молоді, а може в нас немає ВІЛ-інфекції. Ми дуже добре себе відчуваємо, в нас немає ніяких ознак, і дитина добре себе відчуває. Чому ми маємо обстежуватись на ВІЛ? Чому ми маємо вам вірити? Чому ми маємо вірити? Тому що ми маємо жити. Незалежно від того, є ВІЛ-інфекція, вірите ви в неї чи ні. Наша лабораторія центру СНІДу сертифікована для обстеження людей на наявності ВІЛ-інфекції, тому сумніватися в результатах досліджень, ну, я думаю, не варто. Тому, я думаю, що це не сумнів, це, скоріше всього, страх визнати, да, результат. Да. І все ж таки, а раптом помилилися? А раптом все ж таки я здоровий. І якщо вже заговорили про дітей, то основний спосіб передачі дитині – це від ВІЛ-інфікованої матері. Так. І хотілося б надати слово Людмилі Олексіївні, тому що саме вона працює з жінками ВІЛ-інфікованими. Людмила Олексіївна, скажіть, чи багато жінок дізнаються про свою інфекцію саме вже коли вони вагітні? Ну, я начну, наверное, с того, что здоровье этих людей, оно, в общем-то, определено в нашем государстве законом Украины про запобегание поширению ВИЛ-инфекции СНИДу, где прописано буквально вот по каждому пункту и ответственность людей перед близкими, перед родными за скрытие своего диагноза и умышленное инфицирование, и о том, как они могут себя защитить. Кроме того, у нас в государстве на протяжении этого времени принято достаточно программ, которые, в общем-то, определяют, что жизнь этого человека должна быть качественной, достойной, что он может иметь и семью, и растить своих детей, и, в общем-то, какие-то прогнозы на будущее делать, чтобы он ничем не отличался от людей, которые не имеют этого диагноза. То, что касается нашей области, у нас в области, в каждой районной больнице, в городе, существуют кабинеты инфекционных заболеваний или, значит, кабинеты доверия, куда могут обратиться жители каждого района, как анонимно, так и предметно персонифицируя себя, вот, пройти это обследование. То, что касается женщин или тех семей, в которых имеются ВИЧ-инфицированные больные, или которые никогда не проверялись люди, но они решили, что, в общем-то, они хотят иметь в семье ребенка. Каждая беременная женщина, ей проводится дотестовое консультирование, где предлагается пройти тестирование на ВИЧ. С чем это связано? Что в последующем, когда, значит, мама будет вынашивать ребенка или во время родов, чтобы эта инфекция не передалась ее ребенку, потому что здоровье ребенка – это самое ценное, что у нас здесь есть, вы это понимаете. И насколько часто жінки знают, что они ВІЛ-инфиковані, саме тоді, коли стають на облік по вагітності? Вот смотрите, я вас перебью, я не договорила. Дело в том, что фактически во время этого консультирования человеку объясняется, почему он должен это сделать. И обязательно либо его согласие, либо несогласие с тестированием обязательно в письменном виде. Почему? Потому что если ты отказался от обследования, если что-то пошло не так, то в результате может быть инфицированным ребенок.
Понимаете, это очень важно донести до человека. Вот. Из того количества женщин, по крайней мере, вот, чтобы сказать, что на сегодняшний день я знаю таких женщин, которые, с которыми провели консультирование, которые отказались от обследования, я вам назвать не могу. Даже те женщины, их очень маленькое количество, которые не наблюдались в женской консультации, но рожать-то они все равно в роддом попадут. Вот. И во время родов мы их обследуем. Ни одна не отказалась от обследования. Я не запытываю вас про відмову. Я спрашиваю, что сколько женщин вот узнают о своем диагнозе ВИЛ именно во время вот этого тестирования. То есть до этого женщин... Бывает такое, что женщины до этого не знают о своем статусе, ну, что они ВИЛ-инфицированы, а именно вот во время того, как становятся на учет по беременности, и им предлагается пройти тестирование, они именно в этот момент узнают. І звісно, що тоді потрібна допомога цій жінці, яка йде з надією народити дитину, а виявляється, що в неї ще й ВІЛ-інфекція. Що робиться на цих етапах з цими жінками, як ви працюєте з цими жінками, і чи можуть вони приймати якусь терапію для того, щоб дитина народилася здоровою? Ну, по крайній мірі, у нас по області уровень инфицированности среди беременных женщин составляет на сегодняшний день 0,2%. 0,2%. Это невысокий уровень, если брать в сравнении с предыдущими годами. То есть и потом это говорит о том, что уровень, в общем-то, уровень уже и отношение к своему здоровью у людей, в общем-то, намного возрос. Очень серьезнее намного относятся к этому. Те женщины, которые получили позитивный результат, с ними проводится послетестовое консультирование. Потому что, знаете, вот так вот сообщить человеку, ну вот ни о чем не задумываясь, вам никто не скажет, какие могут быть последствия. Один воспримет, закроется в себе. Другой придет устроить скандал в семье, и развалится семья. Третий вышел, слушайте, и неизвестно, чем это закончится может. Вот. То есть здесь очень важно, чтобы была поддержка и понимание как со стороны медицинских работников, так и чтобы они не боялись говорить о своем статусе со своими близкими людьми в семье, там, где может быть действенная поддержка, там, где, куда женщина потом придет с ребенком. Вот. Это, конечно, и супруг, и близкие родственники. Ну, на сегодняшний день я хочу сказать, что опять-таки, этот статус открывается своим близким, и мы рекомендуем даже, если позитивный анализ, то обязательно обследование, чтобы второй половины было, чтобы человек пришел, обследовался. В случае, если идет позитивный анализ, рекомендуется до обследования с последующими, там, взятие под наблюдение, решение вопроса назначения терапии. Или же, если получает отрицательный анализ, это не говорит о том, что человек в этот момент, он абсолютно отрицательный. Это может лишь говорить о том, что вирус может быть в организме второго партнера, но он еще в таком мизерном количестве, что антитела в организме еще не вырабатываются. И тогда как бы идет отрицательный результат. Поэтому мы, получая, если беременная женщина пришла, обследовалась, позитивный анализ, и получая у мужа или у партнера отрицательный анализ, мы рекомендуем пройти это обследование через 3 месяца, так, чтобы не пропустить этот момент, когда все-таки или выявится, или же бывает так, что один из партнеров будет положительный, второй, он так и останется отрицательным. В этом случае мы говорим о дискордантных парах, что один из партнеров плюс, а второй он будет постоянный минус. Но самое важное здесь, конечно, выявлять это позитивных женщин, потому что от этого очень много зависит, как женщина будет вынашивать эту беременность, родоразрешение, и в последующем, как будут вести этого ребенка. Вот. Чем відрізняється вагітність і ведення вагітної жінки ВІЛ-інфікованою і ВІЛ-неінфікованою? Що потрібно буде робити жінці ВІЛ-інфікованій для того, щоб дитина народилася здоровою? Значить, я хочу сказати, що беременність, по большому счету,
вынашивает беременность женщина с отрицательным анализом, вынашивает беременность женщина с положительным анализом. Единственное, что там, где положительный анализ, эти женщины приходят к нам, назначается дополнительное обследование, чтобы посмотреть, насколько высока вирусная нагрузка, насколько высокое количество вирусов в 1 миллилитре кубическом сыворотке крови и какая угроза для будущего ребенка. Чем выше вирусная нагрузка, тем выше угроза. Чем ниже вирусная, тем, конечно, так сказать, риск будет сводиться к минимальному. Плюс ко всему, сейчас, значит, согласно новых протоколов, все беременные женщины, которые прошли обследование, которые взяты под наблюдение в женских консультациях и получили позитивный результат, направляются к нам. И независимо от срока беременности назначается терапия пожизненная тремя антиретровирусными препаратами именно с той целью, чтобы здоровье женщины оставалось крепким, чтобы она могла пойти на роды, родить, ничем не отличаясь, как вы говорите, чем отличается, а вот чтобы ничем не отличалась. Одна женщина, другая, третья, они все одинаковые, и риск инфицирования ребенка был сведен до минимума. В последующем, значит, там еще и ребенку определенное, значит, проводятся мероприятия. Это Елена Валентиновна уже расскажет. Но вот здесь вот и строго, строго сейчас, значит, оперативное родоразрешение только женщинам, которые с высокой вирусной нагрузкой, то есть мы с ней убираем этот риск, и гепатит С, все остальные женщины. Если все хорошо, нет акушерских показаний, они рожают сами. Вот. Но антиретровирусная терапия пожизненно. Пожизненно. Олена Валентинівна, пару слів скажіть про те, як ви потім працюєте з дітьми, яких народжують ВІЛ-інфіковані жінки. І наскільки це зараз проблема серед дітей, адже я знаю, що у вас на обліку є діти ВІЛ-інфіковані, і ви з ними працюєте. Чому при всіх заходах все ж таки є в нас ВІЛ-інфіковані діти? Чи це діти тих жінок, які до вас не дійшли або не хочуть приймати терапію? Ну, хочу сказати, що тактика, лікувальна тактика стосовно дитини новонародженої, залежить від того, яке саме було вірусне навантаження у матері. Профілактика вертикальної трансмісії або постконтактна профілактика проводиться дитині протягом 28 днів, перших 28 днів життя. Починається як не скорше, це має бути перші 4 години життя дитини. Це може бути трьома препаратами, якщо вірусне навантаження у матері більше 50 копій, або це може бути одним препаратом протягом також 28 днів життя. Як вже сказала Людмила Олексійовна, якщо мати йде в пологі, якщо вагітна йде в пологі з вірусним навантаженням мінімальним, то з більшою долею вірогідності дитина народжується ВІЛ-негативною. Чому ми не можемо сказати достовірно, жінка приймала препарати, а дитина все ж таки народилась ВІЛ-позитивною. Тому що, на жаль, зараз немає тих препаратів, які б повністю побороли вірус в організмі. Це хронічна інфекція. І наша головна задача – звести кількість вірусів в крові до такої мізерної кількості, щоб це не шкодило розвитку, якщо ми кажемо про дитину організму, не шкодило розвитку імунної відповіді, тому що вірус, тому і називається вірус імунодефіциту, в першу чергу реагує імунна система. Ми маємо її підтримувати, ми маємо її протезувати, так скажемо, протягом всього життя. Серед тих дітей, які все ж таки мають ВІЛ-позитивний статус, до 80% з анамнезу – це матері, які мали порушення в прийомі антиретровірусних препаратів. Хочу сказати ще раз, повторюсь, що прийом препаратів має бути щоденний в один той самий час. Чи це доросла людина, чи це вагітна, чи це маленька дитина. Чому це так важливо? Тому що на вірус має діяти постійна концентрація препаратів в крові. Якщо є пропуск хоча б одного прийому... Навіть на півгодини, так?
Навіть на півгодини різко підвищується рівень концентрації вірусу в крові. У нас є такий препарат невірапін, якщо пропуск іде хоча б 1-2 рази, препарат здебільшого можна далі вже не застосовувати. На жаль, у нас невелика кількість препаратів, тому ми не можемо ризикувати і постійно знімати один препарат, давати інший препарат, тому що є така позиція, як формування резистентності або стійкості до будь-якого препарату. Тому постійний прийом препаратів в один той самий час – це активна соціальна позиція того чи іншого хворого стосовно себе, стосовно своєї дитини, ну і стосовно суспільства. Я хочу сказати, що в цьому році, згідно останнім нашим статистичним даним, за 16-й рік рівень вертикальної трансмісії у нас складає чуть менше 3%. Це дані не є ще, рік не закінчився, це дещо попередні дані. Український показник становить 4,67%. Ви знаєте, можна радіти, що відсотки знижуються, але дуже гірко дивитись, коли приходить дитина, якщо це буде навіть 0,01%, не хочеться, щоб навіть було у той 0,01%. І, на жаль, це в значній мірі залежить, що стосовно дітей, від вагітної жінки. Має бути відповідальна позиція до свого здоров'я, і вагітна має розглядати своє здоров'я як майбутнє своєї дитини. Я хочу, щоб дитина була ВІЛ-інфікована, значить я лікуюсь. Іншого не буває. Дякую вам. На жаль, вже час спливає швидко і нам пора прощатися. Я тільки хочу побажати, щоб у вас таких чарівних, відданих своїй роботі, роботи було поменше. Тобто у нас було більше здорових дітей. Дякую вам за увагу. Залишайтеся на телеканалі Миколаїв. До побачення.